Як давно ви були на Жуковому острові? Тиждень тому. Під боком Конча-Заспа – найелітніше українське передмістя. Ми бачимо, що це маєток, ви бачите, що це маєток. Будівництво маєтків тут заборонено. По генплану там до сих пор рекреационная зона. Спасибо большое за внимание. Я думаю, что, в принципе, вы уже все знаете. Привіт! Це «Наші гроші», розслідування, я Бігус, а ось це рекреаційна територія Жуків острів. За Вікіпедією, це територія для оздоровчої та культурно-ознайомчої діяльності людини, розміщена поза її, в сенсі людини, постійним помешканням. За фактом, це просто до чорта наддорогого лісу на Дніпрі між Києвом та Конча-Заспою. Для тих з вас, хто не знає, що таке Конча-Заспа, згадайте зараз найбільш пафосні будинки з вашого регіону, перемножте їх пафосність на 200, і оце буде Конча-Заспа, район елітної забудови під Києвом. Але рекреаційний Жуків острів ще мажорніший за Кончу-Заспу, тому що на острові ще не все забудовано, ще є вільні місця, однак все йде до того, що їх не буде. І зрештою, наша рекреаційна діяльність зведеться до культурного ознайомлення з парканами, за якими живе категорія громадян, що, вочевидь, потребує постійного оздоровлення. Так, щось заскладно. Коротше, зелені зони Києва пиляють ті, хто на них знається краще за нас всіх. Вихідці з київської адміністрації. Далі Марія Землянська, але до того, як ми розпочнемо, невеличкий, скажімо так, експеримент. Увага на екран! Зараз ви бачите на ньому QR-код. Якщо ви візьмете смартфон, включите камеру і наведете на цей код, то з'явиться форма підписки. І якщо вам подобається наша програма, то оформіть, будь ласка, цю підписку, і ви нам дуже цим допоможете. Цей код буде періодично з'являтись протягом всієї програми. Якщо зараз не встигли, ще буде нагода, а програму ми нарешті розпочинаємо. Марія Землянська, розпил Жукового острова. Поїхали. Ні. Ще таке. Інколи вам буде здавати, що все заскладно, і ви не можете второпити, хто там, як, що в кого поцупив. Не нервуйте, поцупили в вас, а щодо всього іншого, то я буду з'являтись і пояснювати. Жуків острів. За документами це все ще Київ. По факту велетенська зелена зона на виїзді з міста. Тут і ліс, і вихід до Дніпра. Під боком Конча-Заспа – найелітніше українське передмістя. Це сусідство зробило Жуків одним з найпривабливіших місць забудови, тому що круто, дорого, дуже дорого і заборонено. Статус острова відповідний – це заказник і рекреаційна зона з довжелезними прибережними смугами і піщаними пляжами. Будівельній техніці тут не місце. Але проїжджаючи острів, постійно натикаєшся на високі паркани. Їх тут бути не повинно. Наприклад, раніше тут же виріс велетенський маєток бізнесмена і екс-нардепа Василя Хмельницького. Ми бачимо, що це маєток, ви бачите, що це маєток. Будівництво маєтків тут заборонено. А документи кажуть, там насосна станція і її перебування законом не заборонено, на відміну від ось цих маєтків. На відео видно, будинки досі не обжиті. Пошук їхніх власників привів до родини нардепа і екс-очільника адміністрації президента Януковича Сергія Льовочкіна. Ось це теж Жуків острів. За високим парканом близько 40 гектарів землі. Декоративні озера, галявина, кілька будинків і центральний палац. За законом усього цього тут бути не мало б, бо землю виділяли кооперативу. Натомість будувати почали для колишнього регіонала Юрія Іванющенка, більш відомого як Юра Єнакіївський. Але навіть оголошення його у розшук та спроби прокуратури повернути землю у власність Києва не завадили завершити будівництво Версаля по-українськи. А ось тут поки що дерева і пляж. Поки що. Нам вдалося отримати проект потенційної забудови цієї ділянки. Він вражає. 2 розкішні палаци на кілька поверхів. Біля обох відкриті басейни та велетенські галявини з висадженими декоративними ялинками. Дорого, масштабно, незаконно. Все в кращих традиціях українського олігархату. І реалізувати цей проект на Жуковому острові може Павло Рябікін, екс-нардеп, колишній заступник мера Віталія Кличка і нинішній керівник аеропорту Бориспіль. Острів Рябікін освоює майже 20 років. Його першим об'єктом тут став елітний яхт-клуб і ресторанний комплекс «Маячок».
Тепер володіння можуть розширитися, причому дуже суттєво. Ось ці 2 приватні маєтки і люксова база відпочинку мають шанси з'явитися на 15 гектарах заповідної землі впритул до маячка. Це зараз тут ще нічого немає. Приватність землі видає тільки паркан, але, схоже, це лише тимчасово. В серпні у чиновників Київської міської держадміністрації попросили документ, що фактично дає старт новій забудові на Жуковому. І вона його видала. Документи видали тихо, без зайвого галасу. В принципі, цими словами можна охарактеризувати усю біографію Павла Рябікіна, який, попри публічну скромність, давно і міцно закріпив зв'язки у владі. Юрист за фахом встиг попрацювати послом, заступником міністра і навіть тричі відсидіти у кріслі нардепа. Після Революції Гідності кар'єра Рябікіна вийшла на новий рівень. Обраний у 2014 році на посаду голови Київської міської держадміністрації Віталій Кличко одразу ж призначив його своїм заступником. За рік з посади заступника Рябікін звільнився, натомість і досі значиться радником Кличка на громадських засадах. У 2017-му про Рябікіна знову заговорили. Він очолив міжнародний аеропорт Бориспіль. І хоча крісло під Рябікіним зараз помітно хитається, він лишається при впливовій посаді, мільйонних статках і налагодженому бізнесі. Основний бізнес Рябікіна – той самий закритий елітний комплекс «Маячок», який почав рости на Жуковому острові у 2002 році. Ресторанний комплекс, івент-хол, криті альтанки, тераси на воді, власний причал та паркінг для яхт. Тут можна відпочити, відсвяткувати ювілей, запросити коханих на побачення або поплавати на яхті. І якщо ви маєте власну яхту, то залишите її на зимування. Весь комплекс послуг надає компанія рекреаційно-оздоровчий центр «Зелений порт». Її власник – Павло Рябікін. На Жуків-острів часто їздить колишній шеф Рябікіна, голова Київської міської держадміністрації Віталій Кличко. Як давно ви були на Жуковому острові? На Жуковому острові я був тиждень тому. А у вас ви користуєтесь там будинком? Ні. Не використовуєте? А ви були в гостях у Павла Рябікіна? Я був в гостях у брата. А яке ваше бачення взагалі щодо Жукового острову? Я переконаний в тому, що острови в місті Києві повинні бути в першу чергу рекреаційними зонами і такими залишатися. Тобто будинків там не може бути? Будинки можуть бути, але вони повинні використовуватись виключно в рекреаційному напрямку, як об'єкти рекреації. На території комплексу на Жуковому кілька будинків, але використовують їх для рекреації окремих людей. Одним з них і користується брат голови КМДА Володимир Кличко. За нашими даними, поруч з боксером-чемпіоном котедж для родини самого Рябікіна. І здавалося б, 4,5 гектари на заповідному Жуковому острові, успішна кар'єра, прибутковий бізнес і купа майна. Чого б на цьому не зупинитися? Але ні, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Просимо надати містобудівні умови для будівництва житлового комплексу з об'єктами громадського призначення на вулиці Лютнева, 58А, 58В. У заяві, що надійшла до департаменту у серпні 2019-го, мова йде про ось цю ділянку на Жуковому острові по сусідству з елітним маячком. На початку 2000-х київські депутати віддали в оренду комунальну землю фірмі Рябікіна «Зелений порт». Згодом більша її частина перейшла у, так би мовити, спадок кооперативу «Совські ставки» безкоштовно. Саме так 15 гектарів ціною у 160 мільйонів кооперативу дістались безкоштовно. Відтоді шматок землі на Жуковому острові обнесли парканом і фактично на цьому уся активність закінчилася. Аж до літа минулого року. І хоча прізвище Рябікіна у документах совських ставків напряму відсутнє, щорік гендиректор Борисполя декларує корпоративні права на цей кооператив. Та й особисто ніколи не спростовував свою причетність до нього. На сьогоднішній день у нас це сроднені проекти. Ну, як споріднені? Та ніяк. Вони обидва мають стосунок до Рябікіна. Це так, але за суттю принципово різні. Землю спочатку видавали під об'єкт рекреації. Ним став яхт-клуб Рябікіна.
А от совські ставки, кооператив Рябікіна, куди перекинули частину цієї землі, вже безпосередньо приватна забудова. Історія із виділенням ділянок кооперативам – класична схема виведення землі. Саме так на Жуковому острові з'явився Версаль Юри Єнакіївського. Іванющенко, якщо ви вже забули, це такий смотрящий часів Януковича. А його Версаль – це абсолютно легендарна хатка, схожа одночасно на зменшений реальний Версаль і дуже сильно роздутий залізничний вокзал Козятина. Ну, вона там по сусідству. Але зараз пояснення схеми. Берете студента, двох бомжів, пенсіонерку і чийсь знайдений в метро паспорт. Приправляєте це все юристом, варите добу на повільному вогні і на виході отримуєте пакет заяв громадян України про поліпшення житлових умов, для якого їм конче необхідно отримати кілька гектарів елітної землі. Далі загортаєте ці заяви у фольгу, розігріваєте Київраду до 300-500 тисяч градусів, і вона ці заяви погоджує. У випадку з Рябікіним кооператив Рябікіна захотів будуватись на землях, які дали фірмі Рябікіна. І, звісно, треба було ще запитати дозвіл у Рябікіна. І тоді Рябікін Рябікіну каже: а ви не проти, пане Рябікін, якщо ми побудуємось? А Рябікін Рябікіну відповідає: а я не проти, пане Рябікін. І от за таким принципом земля, яку на дурняк, до речі, дали Рябікіну під те, щоб він там збудував щось суспільно доступне, стала землею під котеджне містечко. Сьогодні вже всі забули, що Конча Заспа – це назва заповідника колишнього, а не елітної зони забудови. Олексій Василюк – еколог та експерт Української природоохоронної групи. Захищає Жуків-острів з того часу, як столичні депутати почали його деребанити. Ця територія має надзвичайно важливе символічне таке історичне значення. Вона має значення як місце, де є види занесені до Червоної книги. Це однозначно найцінніша природна територія в Києві, але вона, головна її роль саме як роль в глобальних міграціях птахів на рівні Європи. Активісти кілька років поспіль били на сполох через загрозу екології. Після Революції Гідності до активної боротьби долучилась столична прокуратура. Слідчі виявили порушення під час передачі землі на Жуковому острові і почали активно повертати землю киянам. Зокрема, спробували повернути із приватних рук совських ставків. Спірна земельна ділянка не може надаватися для житлової забудови. ЖБК «Совські ставки» не створювався як житлово-будівельний кооператив відповідно до Житлового кодексу, а відповідно не мав права на отримання безоплатно земельних ділянок у власність. Тоді Рябікін закиди слідчих пояснював просто – звинувачення надумані. Предлог, по большому счету, был один – заплатите денег, и мы оставим вас в покое. Я б залишив цю тезу без коментарів, але ні. Бачите, в наших реаліях пан Рябікін може бути абсолютно щирим. Слідчі дійсно могли приходити, щоб поколядувати, але ми ж розуміємо, що навіть коли слідчі приходять і хочуть грошей, а після цього йдуть, це взагалі не означає, що земля виділена законно. Але, щоб вже напевно захиститись, у Рябікіна пішли через таку кредитну схему. Для поціновувачів деталей, читайте текстову версію на нашому сайті, там в подробицях розписано, як Льовочкіни, які там теж живуть по сусідству, допомогли Рябікіну через свій банк не втратити ані шматочка. Але в телеверсії ми тим часом подивимось на сам кооператив. Що таке кооператив у класичному розумінні? Це група людей, яка хоче отримати земельну ділянку для того, щоб звести на ній собі житло і паралельно дбати і розвивати територію. Але совські ставки цим планують займатися, схоже, тільки на папері. Якщо вірити карті, то 29-й будинок, де зареєстровані совські ставки, має бути ось тут. Ми шукаємо кооператив совські ставки, не знаєте таке? Ні, це ж бачите, там підстанція. Це підстанція, так? Да? В усіх документах совських ставків стоїть підпис його керівниці Олени Коломієць. Доброго дня! Олена Миколаївна? Так. Мене звати Марія Землянська, журналістка «Наші гроші» програма. Хотіла з вами поговорити з приводу кооперативу «Совські ставки». Кооператив розмовляти, чого додому прийшли? А додому, тому що за адресою кооперативу там теплопункт знаходиться. Ні, там знаходиться кооператив. А яка адреса? Радченка 7. Так, Радченка. Так, а ви ж керівник цієї організації. Пізніше Коломієць переддзвонює і пропонує писати листи, але знову ж таки на адресу підстанції. Не говіркий сам Рябікін. Доброго дня, Павло Борисовичу.
Здравствуйте. Мене звати Марія Землянська, я журналістка програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом. Спасибо большое за внимание. Я думаю, что, в принципе, вы уже все знаете. Ні, ну дивіться, в серпні ви просили містобудівні... Перше правило кооперативного клубу – нікому не кажи про кооперативний клуб. Ну реально, нікому не кажи і документів не показуй, адже якщо, наприклад, комусь вдасться подивитись на план майбутнього кооперативу, може виникнути питання, а чи не дурять нас цілком і повністю? Чи не фейковий цей кооператив і чи точно його учасники потребують термінового покращення житлових умов? Проект потенційного будівництва нам вдалося отримати у департаменті містобудування та архітектури Києва. Там же нам показали і решту документів по цій ділянці. Це архів, тут мають зберігатися всі документи по земельним ділянкам у Києві. Кілька томів з розпорядженнями, графіками, схемами та картинками. За півгодини увесь відфотографований пакет у нас. Дуже багато документів, насправді. Зараз ми їх відправимо експерту, щоб допоміг розібратися, що це все означає. Допомогти з документами погодився експерт з містобудування Георгій Могильний. Там нарисован дворец высотой этажа 5-6 метров, ну, как у цивилизованных. То есть эти 12 метров могут тоже получиться. Перше, що помічає експерт, це порушення генерального плану. По плану там до сих пор рекреационная зона. Все правильно, рекреаційна зона для обмеженого, дуже обмеженого кола людей. Ми вже казали, тут може вирости 2 величезних маєтки. По-хорошему они имеют право строить только то, что предусмотрено этими документами. Тож тепер подивимося ще раз і детальніше. 15 гектарів на Жуковому розділено на 3 частини. На найбільшій має вирости велетенський будинок з відкритим басейном, ландшафтною галявиною на кілька гектарів, господарською та спортивною будівлями та власною причальною зоною. На другій, дещо меншій ділянці, і будинок скромніший, але теж зі спортивним і адміністративним будиночками та власним виходом до води. Останній шматок землі призначений для закритої елітної бази відпочинку, традиційно зі спортивними майданчиками та причалом. У генеральному плані усе це рекреаційна зона, і ніяких приватних будинків тут бути не може. Точніше, не мало б. Що їм ще потрібно для того, щоб почати будувати на цій території? Им не нужно ни разрешения получать, ничего. Они отправляют уведомление о начале строительных работ. Без проектной документации, без ничего, там просто будет вписаны параметры, что они хотят построить. Они отправляют уведомление, и на следующий день они имеют право приступать уже к строительству. Могильний звертає увагу ще на одну цікаву деталь. Якщо мова йде про землю, виділену кооперативу, то будинків має бути на всіх його членів, яким потрібно покращити житлові умови. А у нашому проєкті тільки 2 будинки і елітна база. Тож хто потребує цього покращення? Керівниця Олена Коломієць, яка свою київську квартиру здає, а сама живе у власному маєтку за містом? Чи Павло Рябікін з родиною? У декларації Рябікіна за 2018 рік 5 квартир у столиці загалом на майже 700 квадратів, 8 паркомісць, 2 земельні ділянки та 2 будинки під Києвом, один з яких ще будується. Також в родини гендиректора Борисполя ціла купа нежилих офісних приміщень у столиці. І ось цей 2-поверховий будинок на понад 500 квадратів майже в центрі Києва. Теж їхній. Сама будівля – власність Павла Рябікіна. Ми дуже довго насправді готуємо цей сюжет, і я вже навіть переживаю, що приймуть новий генеральний план, але насправді там теж Жуків-Острів – це рекреаційна зона. І якщо генплан поки не затвердили, то віддати ще один шматок землі на Жуковому Рябікіну напередодні новорічних свят встигли. Рішення буквально протягнули на останньому засіданні Київради. Мова йде ось про цю ділянку впритул до маячка Рябікіна. 1,3 гектари ціною у майже 19,5 мільйонів гривень в оренду на 10 років віддали фірмі «Укррядвод». А скажіть, будь ласка, якось впливає на це виділення те, що це, в принципі, Павло Рябікін стоїть за цією компанією? Ну, щодо того, що там стоїть Павло Рябікін, мені невідомо. Але там є майно у цій «Укррядвод». І там майна щось там більше 2000 квадратних метрів. Ну, скажімо, закон і правило одне. Є майно, стоїть на київській землі, повинні платити оренду. Ну, тільки з цього зору треба дивитися на це питання.
Майно – це ось ці склади та ангари, викуплені Укррядводом ще у 2008 році. З висоти помітно, що заїзд на ділянку відкритий через територію маячка. І хоча самого Рябікіна у документах традиційно немає, керівництво фірми у руках близьких йому людей. Керує компанією вже знайома нам Олена Коломієць, яка веде справи совських ставків. Власниця Укррядвод Валерія Зінченко. З Зінченко Рябікін, по-перше, так би мовити, колеги в КМДА. Тільки на відміну від гендиректора Борисполя, жінка допомагає Кличку не на громадських засадах радницею, а значиться у штаті помічницею Київського міського голови, хоча зараз у декретній відпустці. По-друге, уся родина Зінченко – друзі Рябікіна, принаймні у соцмережах. Ба більше, матір та батько власниці Укррядвод з 2012 по 2014 працювали у Верховній Раді помічниками нардепа. Так, нардепа Павла Рябікіна. Чужі підписи, старі проекти і потрібні люди – усе це дозволяє Рябікіну і надалі залишатися у тіні. У тіні, але не дерев Жукового острова, а скандалів та дерибану останнього зеленого шматка столиці. Такі справи. Нагадую, завдяки ось цьому квадратику і вашому смартфону ви можете оформити підписку на наші розслідування. Це той самий донат, як і раніше, але тепер з присмаком 21-го сторіччя. Я тут ще маю заохотити вас підписатись на наш YouTube, і я знаю, що сказати. Наприклад, на нашому YouTube виходять підсумки дна. Хочете побачити нове цікаве про Авакова? Підписуйтесь і дивіться. А в телевізорі побачимось за тиждень. До зустрічі.